Вибухова погроза самогубством, яка виявилася вбивством. У Черкасах застрелили депутата обласної ради Сергія Гуру. Подія трапилася напередодні ввечері. Наша Ірина Малюкова із перших хвилин після отримання повідомлення патрульними прибула на місце події. Наша знімальна група зафільмувала все, що відбувалося під фатальним офісом. Від початку поліція надавала обмаль інформації про події і до останнього не оприлюднювала ім'я вбитого. Як усе було, дивіться у сюжеті далі. Обмеження руху на квартал вулиці Хрещатик, десятки полісменів та група особливого призначення. Обмаль інформації від оперативників збирає сотню зівак та породжує чутки. Поруч чергують медики, які теж не знають, чому примчали. Приїхати і бути готовими. А до чого, що і як, ще нічого не сказати. Дякую, маю честь. Зрештою, оголошують першу версію подій. При собі, маючи дві гранати та зброю, погрожує покінчити життя самогубством та підірвати будівлю. Найімовірніше, невідомий закрився в офісі політичної партії «Черкащани». Депутат від поліцили підтверджувати чи спростовувати щось не може. Різні версії якби є, але питання того, що відбувається, я не знаю. Зрештою, один із тамтешніх керманичів спростовує події саме в їхньому офісі. Офіс належить Черкаській міській раді. Там були черкаські ринки. Хто там знаходиться, я і хто там, яка фірма, я не знаю. Я в ліве крило ніколи не заходив і не знаю, кому вони його далі дали в оренду. Тим часом спецгрупа готується до штурму приміщення. У цей момент в епіцентр подій вибігає жінка у розпачі, яку миттєво блокує поліція. І вже за 20 секунд стає зрозуміло, що так збентежило жінку. Із будівлі виносять її чоловіка. Крики полісменів про медичну підтримку змішуються із жіночим плачем. Керманич обласного управління поліції відправляє у швидку до пораненого і своїх працівників. Та цим коло нуждених у медичній допомозі не обмежується. Лікарі вбігають у приміщення та вже за кілька хвилин без метушні повертаються. Стає зрозуміло, що рятувати присутніх там запізно. У лікарню доправляють лише одного із кількох раніше присутніх. А у нас один потерпілий, зараз він в операції. Яке поранення? Із власних джерел дізнаємося, що в будівлі був екс-заступник міського голови і депутат обласної ради Сергій Гура. Ймовірно, той орендував офіс у приміщенні. У вибуховому візиті підозрюють його підлеглого. За півгодини керманич поліції виходить до преси для офіційного коментарю. Однак нічого не підтверджує. У приміщенні знаходиться друга людина, яка отримала смертельні ушкодження. Вона була на даний час уже не живою. Знаходиться велика кількість набоїв, зброї та боєприпаси. Особа загиблого і та людина, яка скоїла цей злочин, зараз їх дані встановлюються. Та в приватній розмові і не спростовує ім'я загиблого. Убивче затишше триває майже до 11-ї години вечора. Тоді батьківщинівці дають офіційне підтвердження. Розстріляно таки їхнього однопартійця Сергія Гуру. У батьківщині приголомшені новиною з Черкас. Ми висловлюємо щире співчуття рідним і близьким загиблого однопартійця. Водночас ми звертаємося до правоохоронців з вимогою ретельного та об'єктивного розслідування вбивства депутата. Рух вулицею обмежують на всю ніч. У поліції вже розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Водночас обіцяють врахувати ймовірний факт захоплення заручників та замаху на життя правоохоронців. Полісмени госпіталізованого нині називають учасником інциденту. Якщо його статус змінять на підозрюваний і вину доведуть, то й може відбутися довічним позбавленням волі. Ірина Малюкова, Анна Сенченко, Віка Новини.